Сьогодні хотів би звернути увагу всієї громадськості на наступну проблему – це незаконний видобуток корисних копалин. Ми з колегами із комітету і з фракції «Народний фронт» зареєстрували відповідний законопроект, який передбачає збільшення штрафних санкцій за незаконний видобуток корисних копалин, розширює повноваження такої служби, як Держгеонадра, крім того, надає повноваження екологічної інспекції щодо притягнення відповідно осіб, які займаються незаконною добичею корисних копалин. Я опікуюся цією проблемою в Житомирській області вже другий рік. За цей час стало зрозуміло, що масштаби розкрадання корисних копалень мають величезні обсяги. Це мільйони гривень, які не доходять ані до місцевих бюджетів, ані до державного бюджету. За ці два роки я неодноразово звертався до відповідних силових установ, до органів державної влади, до міністерств відомств. Слід зазначити, останнім часом почалась вже злагоджена робота наших правоохоронних органів. Це Національна поліція, це прокуратура Житомирської області. На сьогодні нарешті накладений арешт на ту земельну ділянку, про яку казали громадські активісти. Ми сподіваємось, що всі матеріали розслідування і ті всі кримінальні справи, які на сьогоднішній день розслідуються в Житомирській національній поліції та прокуратурі Житомирської області, будуть доведені до логічного завершення, будуть відповідні судові процеси. І ті громадяни України, які обікрали Житомирщину і всю державу Україна на мільйонні кошти, понесуть відповідну відповідальність за свої дії. Також я звертаюсь до керівництва Національної поліції України, до Генерального прокурора України з проханням взяти на контроль розслідування цих резонансних кримінальних справ як по розкраданню, так і по буттю громадських активістів, надати необхідну, якщо це необхідно, надати допомогу правоохоронним органам Житомирщини для того, щоб ці справи були розслідувані і доведені до логічного завершення. Виновні повинні бути покарані.